Знайти закривавлений труп 21-річної Вікторії допоміг сусід-школяр. Хлопчина випадково схопився за ручку вхідних дверей, де мешкала молодиця, а вони виявилися незамкненими. Заходити всередину малий не наважився. Про все розказав батькам, а ті викликали поліцію. Експерти оглянули спотворене тіло і констатували – жінку вбили кілька днів тому. І сталося це прямо у ліжку. Останньої малися травми голови, а саме відкрита черепно-мозкова травма, що і стала причиною смерті. Загибла була матір'ю-одиначкою. Втім, про життя Вікторії сусіди знають небагато. Ну і з дитином тут жила? Ні, це дитина матері в іншому місті. Невдовзі до місця злочину приїхав молодик, який назвався залицяльником покійної. Ми, по суті, якби були парні з дівчиною. Зустрічали, так? Да. Хлопець розповів оперативникам, що зв'язок із Вікторією, яка вела таємничий образ життя, урвався кілька днів тому. На повідомлення в соцмережах вона не відповідала, а обидва мобільника були вимкнені. Вона про себе мало що розказувала. А за те, що вона постійно уїжджала, приїжджала, то ми з нею рідко бачилися. З нею то пару разів успів поцілуватися і все. На кухні експерти знайшли два бокали з-під алкоголю, але на них жодних відбитків пальців. Хто спровадив молоду жінку на той світ? А головне, за що? З певних джерел оперативники дізналися, Вікторія заробляла на життя, займаючись проституцією. Інколи оргії відбувалися у квартирі, яку вона винаймала і в якій була знайдена вбитою. Тож версія, що жінка стала жертвою одного з клієнтів, нині у справі – головна. Душогуба, який після злочину прихопив із собою два телефони і три ноутбуки, нині активно розшукують. У разі викриття винної особи їй загрожує позбавлення волі до 15 років або довічного ув'язнення. Криворізька поліція дуже розраховує на глядачів. Якщо ви маєте інформацію, яка допоможе вийти на слід жорстокого вбивці, негайно телефонуйте 102. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу.